Саня, той Саня. Давай, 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 давай
Я перепрошую, можете трішки? Дякую. Лиш, дім! Карай, відправиться, вже розходить. Ладі, тобой! Віхи, ставай віхи! Права нога! Що? Твор м'ягенько, накинь. Твор м'ягенько, накинь. Право, диагональ, право, диагональ! Выбирай.
Віддай! Суддя куплений чи що? Стоїв!
Thank you.
Забігай, Коля. Та, блядь, знову лево. Ну, сука, ну дай вправо разом. Thank you.
Оля, добре. Ну, нічого, нічого, але... Ви зліво, є момент. Чекай, чекай. Трапний, блін! Рома, там, залишся! Кара, підніми! Жди, жди! Там, так, стоїм! Так, до! Завжди ж тобі! Молодці, ти парнище! Що вибиває, так, ближче! Двоє, ближче! Сади, так! Знаєш, тримай! Дай, біжися! Добре, добре! Давай! Валіки вже, валік! Та що це за щастя? Вам просто сказали, подивіться, йде на руш порушення, блядь. То ви там дивитесь порушення, а тут не бачите. Там було порушення, чого ви мовчали? Ні, а що це за знак? Ти що це, блядь, за це? Що це за знак? Іди на кіно, там станемо полівати. Може, підеш, ви хочете, щоб вже в одну сторону судили, чи що? А вони в одну сторону? Так. Вони ні суди, ні туди. Давай восьму, ну що? Просто
Коля, зараз. Хорош, хорош! Буде удар. Правий край, подальше. Давай,
Коля, помагай. Бежи! Добре, навіть як телефон помічає.
Коля, пішов у лісі прогулявся, на чучку сходив, прийшов, а зараз день, ну зараз так, де то брат місце має поставши? То ж говорю, три щучі, вода велика, але вода. Та десь між ось має. Чуть-чуть. Хлопці, можете трішечки показати? Дай паса!
Раньше давай ему. Что за хуйня, алло? Давай, давай, давай! Оля! Ще одного їм. Один раз м'яч не вимагає, правда? Хай так само. Просто на полі мало вже було і котів. Двох-двох! Коля, добре! Оля, добре, а там? Ну, нормально, то я останній договор. Вибіг, подальше, далі. Ой, ближче! Там, ближче! Ось, це далеко, довго! Біжи, біжи! Дякую.
Жовтий даже не мав.
один ззаді, хто, дай нам карточку яку за матюки. Thank you.
Таких уебал. Я не знаю, скільки, я не цікаво. Давай, давай, давай! Правильно все! Давай,
Ще один, блядь, ще один, блядь. Бачу, становищі поджали гарно. Нас поджали, гарно, то поджали, блядь, на прият там пишіть. Добре, то це прийшло. Що, пошли гігляємо, ми йдемо приїхали? На, що зробити, пасти. Що? Матч. Май, що так? На трибуни. Я на поле.
був на футболі. Починайте! Надо уважать, блядь, соперника и себя, блядь. Червону дай! І що літа? Ні, тут літа. А де? Там забага. А це ваша, так? Вони перевернули 10 минут.
Давай, давай, почати, ход, ход. Дай на плечем. Ти казав, то ноги болять, кані. А, на нога. Ти казав, на дуй на ті прикинь. О! Ти привик отак і. Допомагається. А що ж, роки 69. Болять, давай! Я вспомнив, отам сидить фізик. І пішов додому, бля. 3-1 тут нахід. Виграю. От зараз хай вертається. Молодець.
Хлопці, хуйньою почали займатися, блядь. Йоу. Голяс, блядь. Вот тебе Юра, блядь. Голяс, блядь. Я, блядь, вас привез. Так поміняли ж цього, попика поміняли. І Юру. Давай, давай, давай на вожоки. Да, уйди туда. Да, да, да.
Активніше! Рома, Вадик, активніше! Ставить? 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 Ставить?
Так,
Але, блін, серйозно. Ні, навряд. Ще може хіба одне. Думаю, щоб собі не вхватили. Або собі, щоб не вхватили. Дай! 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 Д